час, коли лиш починався світ, то міг той піднімався та йшов. Все буде добре. Я не викину. Я це не викину. Я йому Crazy Lane зіграю тут. Хей, потанцюй. Якщо він покаже мені валеті в плюс, то ви побачите мої сльози, я вам кажу. Але хай в нього буде, знаєте що? Хай в нього буде 10 валетів. Налякався, бро? Чи ти налякався, бро, я тебе запитую? Розумна гра. Тож, наскільки треба мене ненавидіти? Чекрейзі я зробив у глибоких стеках та отримав трибета. А на чорні, ба, дивлюся, приходить мені флаш. І тут я одразу кажу собі, а чи не слід мені зараз видати йому ліда десь за третину? Га! А пан з ранньої позиції каже: «О, яка слушна думка була зробити тут лід. Який же ти молодець, що мені тепер робити?» Сидить та й думає. Каже: «Зіграю я рейза». Ну тож в нього що, нацовий флаш чи як? Ну, він репрезентує зараз саме нацовий флаш. Ви колись у житті бачили, щоб гравець взяв другий нацовий флаш та на рівері перетворив його на блеф? Це буде, мабуть, перший випадок у житті. Тож бери зараз свої, друже... Ох, блін, не зміг він викинути. Не зміг. Блін, ну, я, чесно кажучи, на його місці в штани би наклав проти такого розіграша. А він такий: та ні, файно. Не бачу жодних проблем, кол. В мене ж нацовий флаш. Дуже прикольний флоп, проте треба бути все одно обережним. Не поспішаємо. Є можливість виграти великий пот, якщо нам пощастить, і програти великий пот, якщо нам не пощастить. Це не дуже крутий тьорн, як на мене. Я можу ще поставити, проте я думаю, якщо в нього нацовий флаш, ми зараз отримаємо такий чекрейс, що будемо плакати. Не зможемо зіграти кол. Проте зараз ми себе відчуваємо комфортно. За бетчекбетом він може ще іноді вперто зіграти кол з королем. Будь-який флаш він зіграє кол. Може ще й порейзить нацовий. Ну, давайте подумаємо. Він є агресивний аматор, так? Тож може в нього бути каре четвірок? Так. Може в нього бути фулхаус на дев'ятках? Не дуже. Може він мати королів? Ну, дуже рідко. Але чи може в нього бути нацовий флаш, який він буде неспроможний викинути? От в це я вірю. 2000 years later. Кол. І це? Це нацовий флаш з блокера на фул хаус. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. Так, ну я зіграв тут від чека на флопі. Тож спробуємо на тьорні вже зробити ставку. Не дуже приємний рівер, це може бути. Будь-який гравець може мені продемонструвати король валета. Хоча було приємніше побачити саме ту з даму, ту з сім. Тож давайте дві третини поставимо. Я респектую дещо цьому гравцеві,
Розумію, що він може перетворити Валедаму, наприклад, чи так, Валедаму на блеф. Проте, я так гадаю, що він повинен рахуватися з ймовірністю, що в мене є ту з дами, яку я, мені складно викинути. В мене є король валет, в мене є сети. У гравця на великому блайнді є король валет, тож я викидав. Мабуть, я якийсь психопат. Дуже складний спот. Цей гравець, по-перше, може слоуплеїти, по-друге, може обережно грати будь-якого сета, навіть вісімого. Все це виглядає так, що мені слід грати чекпас на рівері. Я знаю, ви зараз здивовані такі, що чекпас, ти бетив дві вулиці, в тебе дві пари, нічого страшного не прийшло, ти збираєшся зіграти чекпас? Так, друзі, саме зараз я збираюся зіграти чекпас. Безглуздя, Бігогі, не роби цього! Я граю чекпас. Шановний Бігогі, а чи не здається вам, що ваше місце біля... Наташа? Викликайте швидку. Горіна!